На Суспільному – тема дня. У студії працюють ведуча Алла Самойленко, на жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Добрий вечір. У Меджибіській фортеці реставрують головну вежу. За словами директора Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олега Погорільця, басіон реставрують вперше за останні півстоліття існування музею на території замку. Результат досліджень – знахідки різних століть, починаючи від часів Київської Русі. У Меджибожі побувала наша колега Тетяна Ворожцова. На цей час біля башти ми розчистили на глибину 8 метрів, розчистили башту на глибину мінус 10 метрів і дійшли до її основання. Археологи у Меджибіжській фортеці працюють від грудня минулого року. Наразі розчищають нижній ярус круглої вежі, нижню частину трьох'ярусного барбакану та бастіону. Віктор Вєтров каже, вежа, у якій працюють, найменш досліджена археологами. Східна частина фортеці є найбільш давньою. Ми знаємо, що тут були укріплення ще часів Київської Русі, далі замок Литовського часу 14 століття і початок розвитку фортеці 15-16 століття, він був саме з цієї ділянки. Тому тут ми маємо найбільшу кількість перебудов біля башти. В основанні цієї стіни ми знайшли і фрагмент давньоруського рову, в якій була поставлена башта. Віктор Вєтров додає, спершу башта мала захисну функцію. Ми вважаємо, що перше навантаження башти безумовно було захисне, фортифікаційне. Но далі, в зв'язку з розвитком фортеці, спочатку вона частково була закрита вперед на схід трьох'ярусним барбаканом, і з часом вже майже повністю була закрита трьох'ярусним бастіоном, який ми можемо подивитися ззовні фортеці. З часом призначення башти змінювалось з оборонного на побутовий. Таких висновків археологи дійшли, досліджуючи знайдений посуд. Загалом це кухонне приладдя кінця 19 століття, розповідає археолог Антон Барановський. Розписні частинки тарілочок, блюдечок і чашечок. От маємо іноді бокали до вина, звичайно, щоб пити шампанське, бо шампанське знаходили пляшки шампанського раніше в підвалах цього палацу. Тобто, можливо, і шампанське. До речі, на цих всіх скляних виробах можна бачити бульбашки такі, тобто скло так зване гутне, воно ще не дуже якісне. Не вміли робити скло без цих бульбашок, повітря всередині. Тобто це теж знову таки трохи раніше, ніж кінець 19 століття виріб. Археологи вважають, що між 14 і 15 століттям один із в'їздів в фортецю вів саме через круглу вежу, каже директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. Це таке ключове місце, де дійсно з чого починалася фортеця. Тому що донжон – це завжди місце проживання самого феодала, там його був арсенал, зброярня, ну і це сама головна вежа. І зрозуміло, ті роботи, які зараз ми проводимо, вони дадуть можливість нашим відвідувачам побачити, наскільки вона гарно виглядала 500 років тому. Ми працюємо наживо. Телефон студії ви бачите на екрані. Тема дня також транслюється у мережі Facebook на офіційній сторінці UA Поділля. Там ви можете залишати свої коментарі. Про реставраційні роботи, про результати пошукових робіт ми будемо сьогодні говорити з директором Державного історико-культурного заповідника Межибіж Олегом Погорільцем. Вітаю вас, пане Олеже. Дуже рада Добрий вас вечір, бачити пані. В нашій студії. Пане Олеже, ви сказали нашій кореспонденції, що реставрація проходить, реставрують бастіон вперше за 50 років існування музею. І почали цю реставрацію в 2015 році, так? Ні, раніше? Дослідження фортеці розпочалися з 1969 року. Так. Потім був період радянської реставрації, коли відбудували самі такі необхідні приміщення для музею краєзнавчого. І відреставрували два великі приміщення, де були раніше казарми і навчальні класи, де зробили величезну художню виставку. На тому радянський період закінчився.
і за часи перебудови, початку незалежності України багато з цих приміщень знову прийшли в такий непридатний вигляд. І з 2004 по 2008 рік був наступний етап ремонту того, що було відреставровано. В той же час було відреставровано ще і церкву, яка знаходиться посередині подвір'я, перекриті будівлі, такі як лицарська вежа, і зроблено музей пам'яті жертв Голодомору в каретному корпусі. На тому закінчилося, і лише після того, як в 2014 році... У грудні, 23 грудня. Так, 23 грудня сталася історична подія, завалилася західна стіна палацу. З того часу почався третій етап реставрації, але він знаменний тим, що реставрується зараз ті ділянки, до яких раніше навіть реставратори боялись підходити. А чому? А тому що стан їх дуже критичний. Ці приміщення взагалі зачинені були, чи туди була заборона заходити навіть нам самим, тому що були небезпека обвалів такі, які ставалися кожний рік. І зрозуміло, що завжди реставрували те, що швидше можна зробити, ну і там, де розміщалися музеї. І тільки вже з 15-го року ми розпочали протиаварійні, консерваційні роботи, а потім і реставраційні роботи на палацу Синявських. Ну, а в цьому році ми маємо в 2019 році мали три об'єкти. Це в'їзний міст, і ви побачите, наскільки зараз змінився в'їзд. Він дійсно став такий середньовічним, гарним. І ми проводимо протиаварійні роботи на Круглій вежі, на Донжоні і Барбакані. Це таке укріплення, яке знаходилося перед Круглою вежею. Очевидно, що такі роботи і масштабні, і в якійсь мірі небезпечні, їх не можна робити без проєкту. Коли був розроблений перший проєкт реставрації, відновлення? Ну, проєкт розроблений в 16-му, 17-х, 18-х роках. Поступово на кожний з цих етапів протиаварійні роботи, реставраційні роботи. І зрозуміло, це копітка робота різних спеціалістів, наших колег з Києва, з різних організацій. Це і ті організації, які проводять реставраційні роботи, але вони залучають це і інженерні, які досліджують дорожчини, які досліджують, наскільки каміння може тримати ще нагрузки, які там збереглися елементи несучі. І це і геологи, які робили свердловини і визначили, що під фортецею на глибині до 12 метрів є гранітний щит, на який опирається вся фортеця. Так, це і історики, які досліджували в архівах і в Польщі, і наших різні періоди існування фортеці. Це і ми зараз залучаємо ще і людей, які займаються сейсмологією, тому що зараз ведуться величезні нагрузки на трасу, яка проходить повз фортецю, величезні машини до 60 тонн, вони весь час створюють мікроземлетруси. І зрозуміло, що потрібно враховувати, що фортеця повинна витримати і таку навалу сучасної техніки. Це величезна робота колективу, я вже не говорю про дійсно тих спеціалістів-архітекторів, які займаються реставрацією. І в результаті ми маємо дуже ґрунтовне і дослідження, і сам проєкт, який передбачає відтворення фортеці на різні періоди її існування. Тому що показати ми хочемо, як ще з 11 століття розвивалася наша фортеця, ну і до останніх перебудов початку 20-го так, століття. В історичному контексті. Проект, напевно, змінювався, доводилося? Так. Проект змінюється дуже часто, тому що, ну, невеличкий, тобто сам проект, зрозуміло, основний, але дуже нових багато деталей виникає під час архітектурно-археологічних досліджень. Ось той же самий палац, який ми сьогодні маємо, ми його відтворюємо по фотосвітлинам початку 20-го століття. Але коли ми почали проводити археологічні дослідження, то виявляється те, як він виглядав в 16 столітті, він зовсім був інший. І це зараз теж величезне дослідження, яке ми будемо проводити. Але зрозуміло, вже не вносити це в проєкт реставрації, але один із макетів палацу буде представлений нашим відвідувачам, як він виглядав на всередині 16 століття. З поверхні ви вже проникаєте під землю. Так. Тут говорили до 10 метрів. На якому етапі зараз ви ці роботи? Наскільки ви вже занурилися і що там знайшли? Ну, ми дійсно зараз занурилися десь до 11 століття,
А це глибина від сучасної поверхні до 20 метрів, тому що різні етапи є. І зрозуміло, що для археолога не скільки важливо знайти якусь монету чи якийсь предмет, для археолога зрозуміти, як утворювався оцей такий торт, який Наполеон такими слоями різного, шарами різних періодів. Ми почали від сміття дійсно середини 20-го століття, коли там був склад консервного заводу, оце биті банки, кришки і все інше, і дійшли зараз десь до 18-го століття. Хоча остання знахідка – це монета, малесенька монета, така срібна, початку 15-го століття, польського королівства, вона нам показує, що там іще є нижче, куди ми ще не дійшли. Але основне, що ми зараз дійсно, про що говорив наш археолог Вітро Вєтров, що там ми зараз знайшли один із ровів давньоруської фортеці, давньоруського Межибожжя. І зрозуміло, це нам дає можливість дійсно сформувати ось ту генезу фортеці, як вона розвивалася від 11 століття і до сьогоднішніх днів. Одна з загадок, до якого періоду відносяться дерев'яні конструкції. Ви якось про це говорили, вони вже знайдені. Ви наблизились до розгадки? Ну, я думаю, що ми наблизились однозначно, тому що всі наші дослідження показують, що це дерев'яні конструкції, це залишки згорівшої дерев'яної фортеці, яка була знищена в 1257 році під час війни військ Данила Галицького з балахівськими князями. І про це свідчать не тільки захоронення воїнів, які загинули під час цього штурму, а вони там же і захоронені з тими наконечниками стріл, які їх і вбили тоді. Вже є докази. Так, є докази, але там і супутній матеріал, який підтверджує, що саме в цей час фортеця була спалена і вже відбудована аж через 100 років. Ну, то вже була історія, коли наші землі увійшли до Великого князівства Литовського. Якось в розмові ви назвали розкопки, які проводяться протягом останніх 3 років, рятівними. Так. Вони так і продовжуються бути, ви рятуєте те, що залишилось. Ми рятуємо, тому що реставраційні роботи, вони передбачають, відповідно, будівельні прийоми. І якщо просто робити будівельні прийоми, то просто буде знищено цей шар, і це знищена частина історії. А от ми і рятуємо цю частину історії, цей шар території подвір'я, де проводяться реставраційні роботи, ми їх рятуємо від знищення, від небуття. І все це документується, це робляться наукові звіти, всі предмети, які знайдені під час артефакти, всі вони йдуть в фонди заповідника, і зрозуміло, потім вони, от в цьому році ми будемо представляти нашим відвідувачам з квітня місяця нову експозицію, нову виставку, ну, дійсно, унікальних предметів з розкопок Меджибіської фортеці. Навесні у нас на каналі транслювався сюжет про розкопки колодязя в офіцерській вежі на території фортеці. Цей сюжет підготував наш колега Михайло Жила. Давайте подивимося, що він там побачив. Криниця в офіцерській вежі Межибільської фортеці, скоріш за все, ми поки що не знаємо її точне предназначення, але скоріш за все, це криниця для забору води на випадок осад або і в побутових звичайних умовах фортеці. Наразі вона не повністю розкопана. Нижній ярус офіцерської вежі закидався всяким сміттям будівельним з території фортеці, тому, звичайно, там є якісь шматки кераміки, шматки кісток, порцеляни. Але це не дуже цікаві знахідки. Можливо, на дні ми щось зможемо знайти, бо щось роняли, звичайно, в криницю за час її функціонування. Якщо там ще й особлива середа зберігання через вологість, можуть бути збережені навіть дерев'яні якісь вироби, які уронили туди, наприклад, якісь відра, якими зачерпували воду. Можливо, якісь вироби зі шкіри зберігаються добре в такій середі. Все, що завгодно, монети, все, з чим люди могли підходити до криниці і опускати туди, все може бути там на дні. Тоді говорили, що залишилося, ну, буквально 2 метри розкопати. Докопалися?
Ні, не докопалися, тому що пішла дуже гарна вода, яку ми навіть пробували вже пити. Як і належить криниці. Так, криниці. Але не докопалися не тому, що пішла вода, а тому, що ми натрапили на величезний кадуб, десь до 1.5 метра в діаметрі, який залишився на дні цієї криниці. Так, як і казав так, так. Пан. І зараз ми розробляємо методику консервування деревини. Ми її не чіпаємо, поки він там зберігається, для того, щоб підняти потім і законсервувати. І вже він буде в експозиції майбутній. Але до того ми дістали теж там багато фрагментів деревини, і серед них є цікаві і унікальні речі. Ну, поки що ми їх датуємо тільки 18 століттям, але це фрагменти, чи цілі, вірніше, цілі дощечки, які називаються гонт, дерев'яні дощечки, яким покривали дахи будівель фортеці. Він згадується дійсно в описах. І це цілесеньке, ніде ж ви зараз його не знайдете з 18 століття, гонт, де міг би. А в воді він зберігся, і ми зараз от його консервуємо і будемо теж показувати, як він виглядав. Ну і крім того, там залишки дійсно багато різних дерев'яних відер з металевими навіть обоймами є. І на яких, на деяких є і клейма, випалені клейма. І це теж, зрозуміло, такі цікаві артефакти, які ми будемо досліджувати, і будемо, ну, зрозуміємо, що саме для чого це, що це за клеймо, чи це міра самої цієї посудини, чи то, можливо, хто його виготовляв, але це теж історія, яка буде. Я бачила в сюжеті, ви так в екіпіровці такій, в касті з ліхтариком. Ви теж берете участь у розкопках? Я сам 6 класу приймав участь в археологічних дослідженнях і директора заповідника музею тоді ще Михайла Ягодзінського. Працював в експедиціях Василя Якубовського, це археолог з Хмельницького музею краєзнавчого. Я і зараз є діючим археологом, маю дозвіл на проведення археологічних досліджень. І саме я керую науковими звітами, які і потім розказую, що ми робимо і для чого ми це робимо. А екіпіровка, тому що по-іншому там неможливо, це небезпека. Це, як вважайте, як шахтарі, які спускаються в шахту, так і ми йдемо вниз, бо всяке може трапитися, ми страхуємось, ми, кажуть, ніхто не працює один, завжди поруч кілька чоловік. Ви вже вдруге говорите про небезпечні умови, не було ніяких неприємних випадків? Ні, слава Богу, за скільки років ні разу не було. Ви дотримуєтесь усіх? Дотримуюсь, я думаю, що ті дійсно життєві, як кажуть, досвід показує, що потрібно завжди страхуватися. І це, мабуть, і зробило те, що на сьогоднішній день у нас не було таких випадків. Хоча, зрозуміло, потрібно і надалі бути дуже обережним. Ті знахідки, які, на які ви натрапили навесні, там уже з їх походженням, з їх історією ви зуміли розібратися? Ну, з багатьма, унікальний. З багатьма знахідками ми ще розбираємося. Зараз у нас пішла ціла серія порцеляни, дуже цікавої порцеляни. Там навіть є фрагменти тарілок і чашечок, які виготовлялися в Мейсені, тобто знаменита мейсенська порцеляна. Там є і 18 століття в Корці, яка була у нас на території України. Там є і міжигірська порцеляна. Ми збираємо такі, вже, як кажуть, сервіз поки що шматочків. Але все це кропітка робота, тому що потрібно знайти. І систематизувати то так, все. Так, систематизувати. І потім ще ми будемо це все реставрувати. Будемо клеїти і будемо мати майже цілі вироби. Ну, а дійсно найбільшим чи найяскравішою знахідку минулого сезону це був ось той знаменитий кубок, який навіть в нас є тут на збірнику нашому на археологічних читань. Він цікавий тим, цей кубок, що, ну, мало того, що це дійсно така розкішна річ, як показали наші дослідження, на сьогоднішній день відомо 4 таких кубки в світі. Один кубок знаходиться в музеї скла в Сполучених Штатах, один знаходиться в Кракові, один в Києві в музеї декоративного мистецтва.
І один тепер у нас. Це унікальні речі. Дійсно, ми досліджуємо їх і написані листи в ці музеї для того, щоб вони нам допомогли атрибутувати. І ось саме такі цікаві, унікальні речі, вони будуть виставлені от на нашій цій виставці, яка. А самі свіжі такі знахідки – це пляшечка з-під гірчиці 15 сантиметрів висоти, яка має на собі там герб, орел, там є прізвище, хто її виготовляв. Це російська фірма, яка виготовляла в 19 столітті, але пляшка ціла. Це унікально, тому що там тонесеньке дуже шкло. Ну і віднайшли саме останнє, це теж пляшка ціла з-під вина. Це десь кінець 18 століття, такі речі унікальні, тому що скло, ви знаєте, дуже погано зберігається. І навіть в великих музеях таких артефактів одиниці. Тим більше, що фортеця, вона зазнавала різних впливів і людей, і природи, обвалювалось, могло все зруйнуватися і пошкодитися ці артефакти. Ну, зрозуміло. Так. Оці всі знахідки – це саме на території заповідника. А проводяться якісь пошукові роботи поза межами заповідника? Так, поза межами. В нас працює ще кілька археологічних експедицій спільно з Інститутом археології. Одна з них досліджує Трипільське поселення, якому більше 5000 років, під селом Русанівці. В урочищі Попове працює в нас нижньопалеолітична експедиція, яка вже довела, що на території Меджибожа і берега, і на березі Південного Бугу люди поселилися вже більше 1 200 000 років тому. Це сьогодні найсхідніше місце знаходження людини в Європі, яке зафіксовано науково. І для цього ми проводили міжнародні експедиції і міжнародні семінари. І в нас працювали спеціалісти з Франції, Польщі, Росії, які досліджували це. І після довгих вагань і виступів наших на міжнародних симпозіумах ми таки довели, що дійсно ці знахідки, знарядь, які вже виготовляла та первісна людина, ще не Homo sapiens, а Homo habilis, людина вміла. Ось саме ці знаряддя і були тими знаряддями, які були виготовлені людиною ще 1 200 000 років тому. Ми говорили якось з вами про історико-архітектурний план Меджибожа, який, зокрема, його прийняття допомогло б в вашій роботі. Яка доля того затвердження історико-архітектурного плану? Ви знаєте, після 10 років боротьби за цей план ми маємо перемогу. І наша селищна рада в 2019 році вимушена була замовити цей план. І ми вже його зараз, як кажуть, вивчаємо. Він вже готовий. Ми працювали, приїжджали спеціалісти з Києва, ми з ними разом працювали. Він вже є, і от в цю п'ятницю він буде розглядатися в Києві на вченій раді, потім буде розглядатись на консультативній раді у нас в управлінні культури, а вже після того Міністерство культури має його затвердити. Тобто ми вже у 2020 році будемо мати чітко межі історичні, ми будемо мати пам'ятки, які зафіксовано на плані, ми будемо мати умови забудови історичної частини. Щоб не втратити те, що залишилось. Бо на сьогодні дуже прикро, але будівництво йде самовільне, і зараз порушені кримінальні справи проти будівництва такого, але, зрозуміло, багато що вже втрачено. Кошти є на роботи, на реставрації? Ну, в цьому році ще бюджету немає, в березні тільки буде вирішено на сесії обласної ради, а ми фінансуємося з обласного бюджету. Минулі роки два рази нам Київ обіцяв з державного бюджету фінансування, ні копійки не було виділено. А громада? Громада нічого не має, ми ж державна установа, громада може тільки користатися тим, що ми є на території громади, що ми залучаємо щорічно більше 50 тисяч відвідувачів, а це потенційні, кажуть, доходи для громади. Так. Тому що це і паркомісця, це і маленькі торгові точки, це і маршрут туристичний, який можна розробляти по містечку. І при громаді міг бути інформаційно-туристичний центр. Ми працюємо тільки в заповіднику.
По містечку ніхто екскурсії не водить, уявляєте, а люди хочуть цього. І там є що показати. Там є що показати. 5 пам'яток національного значення тільки архітектури, плюс некрополь, куди їдуть з всього світу люди. Ну, плідний був рік, як вважаєте? Так, дуже плідний. І мало того, що ми вже врятували палац від руйнування, і на сьогодні ми можемо навіть там провести екскурсію, ми і врятували ще 3 об'єкти. Це в'їзний міст, це кругла вежа Донжон і Барбакан, який знаходиться перед нею. Ці об'єкти тепер не бояться вже подальших негоди і можемо далі проводити реставраційні роботи для того, щоб їх музеїфікувати. Так, вже на цьому етапі. Наш час вже вичерпався так швидко, так, на жаль. Дякую вам за розповідь. Тему дня можна подивитися у повторі, радіоверсію послухати в ефірі Українського радіо «Поділля Центр». Я з вами прощаюся. До наступної теми дня. Хай щастить!